Це настоящий джентльмен. Для всіх трьох приніс? Це кому? Кому ти взяв кока-колу? Собі і Максиму. Молодець. Ми вже повечеряли і були на грілі, і на десерті, і на морозиві. Тут ось така територія коло Романтік, спа Романтік. Так що беріть свою половинку і їдьте в Романтік відпочивати. Дуже нам все тут сподобалося, просто неймовірно. Тут можна і на вулиці посидіти, і на терасі, де ви собі хочете відпочити. Ми поділилися всі, тато пішов зі. Я бачу, красуня, аж ти ніде не пропадаєш. Я є і ряку. Ще є і ряку? Смачно. Ти з'їш тут все? Так. Да. А супчику не хотіла їсти? Так. Та чи? Ти що, на шашлик прийшла? Так. Да. Я зразу сюди, я зразу поїду. Ми вже нагріляли. Що ж вони тебе кинули серед басейну, що ти навчилася плавати? А як же так? Просто сама. Точно чи попід стіну? Сама навчила. Бачиш, тебе треба саму лишати і ти навчишся. На десертик нам таки принесли смачненький фондан. Вчора діти їли, а ми з захопленням дивилися і сьогодні хотіли скуштувати і самі. Цікаво, що такий смачний, що вони такого не куштували. Не куштували. Ну, зараз... А ми просто дивилися, а знаєте, обіцяла вам каву машину, думала до якого би свята, до якого. І ось я придбала, хочу сказати, каву машину придбала в магазині, в нашому, де ви всі маєте на гарантії епіцентр у кожному районі. Є чек, є всі гарантії, є квитанція, абсолютно новенька, подивіться, яка класна. По інструкції я покажу на свої, дуже проста у використанні і буде вам служити. Я хочу, щоб хто виграє, щоб згадував про нашу сім'ю і після блогу, і до блогу, і завжди брали чашечку кави, і згадували, розказували, що є такі Оксана і Сергій школа, які дарують такі класні, чудові подарунки. Ви знаєте, що я подарунки дарую такі, які би сама хотіла користуватися, які потрібні речі. Ось це для вас. Тому умови прості, всього-навсього 3 підписочки. Але якщо ви вже з нами, то вам тільки треба перевірити, чи ви підписані, і все. Дякую. Ми вертаємося із спа з Іванкою, так? Угу. Так, собі легонько покупалася, сумками вже направляємося додому. Знову тут гриль, сьогодні, коротше, будуть ребра і м'ясо таке, ушивка свинини. Я тут самий перший, так, дивився, як це все населяють, дуже гарно. Тут краєвиди вам зараз покажу, дивіться. Опа. Ну, файно так, знаєте, файно, дай Боже.
Вчора у нас була дуже домовленість, що Сашуля мав 8 годин піти. Я не проснулася, я вас чекав вже спортзал. А я проснулася. Була правда, сам Ксімка? Я не знаю. Чекав 8 годин, мама, Мамеду проснулася у 8, подивилася, що ще дуже рано Сашулі нема. А ти чого не постукав? Ну, а ти напишеш по смс, що й ляг далі спати? Так. А зараз хтось іде зі мною в спортзал? Так. Ну, пішли. У нас тут є на поверсі тренажерний зал. Дуже класно. Ну, такі, бачите, всі тренажери є достатні. І підніматися, і таке, і бігова доріжка, і всяке. Одним словом, Сашуля наш вже пішов на бігову доріжку. А потім мама. Мама сьогодні їде на скутері в спортзал. Класно. Ілоночка бігає на цій штуці. Тільки ми кожного дня займаємося. Я вже перейду жити в Чернівці, куплю собі теж один тренажер і буду займатися. Чорт, я вже зібралася на Чернівці, я так не чекаю, що тебе йду. Шагаю, правда, два, три, чотири, і пішла. Знаєте, я сьогодні рання, не заспана. Проснулася, пішла до діток, пішли в спортзал, ми походили, погуляли. Зараз прийшла вже, чекаю свого Сергійка. Він робить там якісь сторіси, щось таке-сяке, і йдемо на сніданочок. Так у нас сьогодні починається ранок, тому що вже сьогодні останній день нашого відпочинку, тому ми хочемо його гарно відпочити.